Вітаю, друзі! Черговий раз військові підкреслюють, що ті люди, які формують державну політику в питаннях армії, дуже далекі від потреб армії. Вони не розуміють, що потрібно, вони не розуміють, що треба робити, і через це наші військові мають проблеми. Процедурою одного з комбатів, який сьогодні робиться на нулі, якраз як ніхто інший, добре розуміється на проблематиці. Поки на лінії бойового зіткнення сотні комбатів ламають голову, як прогодувати підлеглих на позиціях, а виживання бійця залежить від вантажопідйомності Баби-Яги, Міністерство оборони презентує проєкт «Готуємо до бою» спільно з Євгеном Клопотенко. Мета – систематизувати досвід харчування. І тут комбат пише, у кого з них є той досвід, незрозуміло. Бо правда, ті, хто виписують ці, скажімо так, ідеї, не бувають на нулі. Вони не сидять в окопі, вони не годуються, вони не знають, як це, коли тобі швидко привозять або скидають щось, і ти сам намагаєшся сварганити. Вони не розуміють, про що йде мова, бо міркують кліпами, відосиками, піаром, замість того, щоб займатися прагматичною ефективністю. Що він пише? У мене, як у піхотного комбата, виникло лише одне питання до авторів. Ви взагалі уявляєте, як і що їсть піхота на позиціях останні півроку-рік? Доповідаю. Сьогодні доставка гарячої їжі, як того вимагає бойовий статут, на позиції неможлива. На багатьох ділянках єдиний шлях нагодувати бійця – це посилка, скинута з дрону або ж з НРК, наземного роботизованого комплексу. В цій операції, а інакше це називеш, кожен грам на вагу золота. Часто командири змушені обирати, скинути БК, воду чи чергові енергетики, сухе м'ясо, що можна з'їсти без розпалення вогню, бо зайве тепло видає позицію. І, до речі, тут я підтверджую. Завжди на позиції ми цінували калорійність. Те, що може нас нагодувати максимально. До речі, мене як списали з ЗСУ, я й досі тушняк їсти не можу. Бо стільки, скільки я його з'їв тоді, а інколи це була взагалі єдина їжа на перше, друге, третє, зранку, вдень і ввечері, ну, скажімо так, наївся. Але це було калорійно і ефективно. Ще шоколад, ще енергетики. Це було все потрібно. І що можна сказати зараз? Пропонують що? Суфле з батата на подушці з лосося? Чи тірамісу з кіно приправлена якимось соусом? Гарна ідея. Не реалізуємо. Ну, мабуть, Клопотенку все ж таки треба було би самому піти до ЗСУ і хоч би навіть не на позиції посидити, а готувати для бійців, щоб він зрозумів всі нюанси. А ще питання в тому, що кожен комбат знає, що забезпечення сьогодні не найкращого рівня. І є проблеми з якістю продуктів, є проблеми з регулярністю, з усім іншим. Там багато проблем. Але що робить Міноборони? Ну так, я розумію. Прийшов Міша Федоров, потрібен піар, оточив себе блогерами і зараз намагається в це гратися. Бо якщо це робиться без нього, то він ще й не контролює процес. Далі знову процитую цього комбата. Через інтенсивність роботи ворожих FPV, активне мінування, логістика на позицію обмежено критична. Піхота місяцями не отримує половини належного раціону. Це не питання рецептів чи культури їжі, це питання фізичного виживання та логістичних спроможностей. Тому замість того, щоб залучати шеф-кухарів до створення концепції, запитайте бойових комбатів та ротних. Вони розкажуть вам, як запакувати максимум калорій в мінімальну вагу і щоб все це було скинуто з висоти 100 метрів та не перетворилося в лепешку. Це все, де це все взяти, як донести до позиції, як пояснити бійцю, чому він їсть тричі менше належного і чому його не міняють на позиції. Як вивести козака на відстань 10 кілометрів пішки з позиції після півроку сидіння його в норі в умовах недоїдання та повного виснаження. Систематизувати досвід – це добре. Але чомусь замість аналізу досвіду бойових підрозділів сьогодні пропонується аналізувати досвід Клопотенка та його ресторанів.
Може, ті люди, які сидять в ресторанах Клопотенка, і сам Клопотенка, і ті, хто домовився з ним це робити, просто не розуміють, що відбувається на фронті, тому тоді наші справи дуже кепські. Бо якщо ці люди відірвані настільки від реальності, що навіть бойовий комбат вимушений про це писати, до речі, не він один, то тоді говориться тільки про одне. Люди, які формують державну політику забезпечення Збройних сил України, не розуміють потреб наших військових. І саме через це ми маємо величезну кількість проблем. Я розумію, що шоумени оточують себе шоуменами і піарниками. Я розумію, що вони не бувають в окопі. Я розумію, що їх родичі не бувають в окопі. І через це теж проблеми. Бо якщо б вони знали, чим треба забезпечувати себе і своїх близьких, вони б таку херню не творили. Зараз пріоритетом має бути не реформа меню, а розробка спеціалізованих висококалорійних раціонів для дронової логістики, достатнє забезпечення підрозділів важкими БПЛА саме для доставки провізії. Нещодавно я збирав для 65-ї бригади на НРК. Цей НРК вже возить їжу, воду і БК на позицію, а з позиції забирає поранених. Щоб ви розуміли, це може єдиний варіант в деяких моментах. Бо в інших варіантах, там можуть бути дрони, але за дронами полюють. І ворог робить це активно. І тому рецептура Клопотенка до одного місця, коли нема чим годувати саме потрібним, коли нема де приготувати, і коли нема можливості скинути це військовому. І, до речі, краще б подумали про сухпаї, про рівень їх забезпечення, про асортимент сухпаїв. Хоча улюбленець Олени Зеленської зрозуміло, чому з'явився в цьому проєкті. Бо хтось дуже хоче лизнути сраку владі для того, щоб залишитися на своїй посаді. Зараз взагалі першочергово армії потрібен не культфуд в окопі, а нам потрібна система, в якій їжа фізично може потрапити на позицію і задовольнити потреби організму бійця в максимально стресових і виснажливих умовах. Якщо я вимушений пояснювати такі речі публічно, якщо комбати виходять в публічний простір для того, щоб донести це до тих, хто приймає рішення, то це не тільки про відрив від реальності керівництва Міністерства оборони, ДОТу і АОЗу. Ні, це значно гірше. Це ситуація, що люди, які повинні забезпечувати максимальну ефективність наших військових, сьогодні, на жаль, показують абсолютну свою некомпетентність і невігластво в цих питаннях. Не знаєте, що робити? Робіть по закону. Не знаєте, як це зробити? Кличте тих, хто розумніше за вас і має досвід. Але коли на посади ставляться свої, коли на посади ставляться лояльні, коли на посади призначаються по принципу «ти мені, я тобі», або щоб допомогти щось зміднічити, або збаканіти, то тоді треба дивуватися, що у нас така ситуація. Але ж ми хочемо, щоб наші бійці були всім забезпечені. І не херньою, яку напише хтось з улюбленців влади, а висококалорійною їжею, яка може допомогти бійцю витримати всі навантаження і утримати позицію. Бо без води, їжі і БК на нулі робити нема чого. Лопатами сильно не навоюєш, а без сил ще менше. Сподіваюсь, я достатньо все ґрунтовно пояснив, і висновки деякими людьми будуть зроблені. Бо якщо це пойде масово від військових, це буде не ганьба, це буде не хейт. Це буде величезна проблема, яка тільки збільшить кількість СЗЧ і зменшить мотивацію українців і додасть ще проблем мобілізації. Якщо це не розуміють люди в Міністерстві оборони, тоді дійсно справи наші кепські. Сподіваюсь, висновки будуть зроблені.
Ну а вам я дякую, що ви дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Окрема подяка вам за те, що ви не забуваєте про ЗСУ. Не так робите, як це ці люди, які піаром займаються замість того, щоб займатися ефективним менеджментом. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, бо це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Немає ЗСУ, не буде навіть України, не лише майбутнього. Гуртуємося навколо інтересів ЗСУ. І тоді справді у України буде майбутнє. Дякую вам. Па-па.